Дитячі малюнки і листи, як убереги, українські військові просять волонтерів привозити таку дитячу творчість, адже це нагадує, заради чого вони воюють. У Черкасах встановили навіть спеціальну скриньку біля гуманітарного центру для таких малюнків і листів. І за участь в іншому проєкті, який має назву «Завдяки тобі», діти можуть обміняти свої витвори на квиток, наприклад, у кінотеатр. Доброго дня, герою, прапор, пшениця. А ще малюнки, вірші та слова подяки українським захисникам. Такими листами повниться скринька гуманітарного центру міськради Черкас. І діти, і дорослі приносять сюди звернення до захисників. Деякі до слів підтримки додають саморобні обереги. Зараз хлопцям не до відповідей, але цей кожен лист є потужним патроном, скажімо так, в нашу загальну перемогу, нашою зброєю, слова. Нашою підтримкою. Волонтери збирають листи у багатьох волонтерських центрах Черкас. Кажуть, така підтримка просто необхідна військовим на передовій. Вчителька Заріна Максименко принесла добірку творчості своїх учнів для проекту «Завдяки тобі». Для військових діти малюють українську символіку та військові мотиви. І це на підсвідомому рівні десь закарбувалося навіть у цих маленьких діток, яким по 6 років. Малюють прапор. Прапор, мабуть, це найулюбленіше, сердечко. Я люблю тебе, моя Україна, я люблю тебе, воїна-захиснику. Малюнків та листів завжди бракує, кажуть волонтери. Бо ж з кожним новим відправленням допомоги військовим треба запакувати хоча б кілька малюнків для підняття бойового духу. Щоб мотивувати дітей, у проєкті «Завдяки тобі» в обмін на малюнки дітям роздають квитки до кінотеатру. Для наших дітей дуже важлива перемога наших військових за те, що вони вболівають. Вони в своїх листах, там, наприклад, можуть написати про те, що дякую тобі, воїни, за те, що я закінчу 4-й клас. І я знаю, як нас розчулюють ці листи, і я впевнена, що ці листи так само розчулять наших військових і стануть іще до них додатковим стимулом рухатися до перемоги, якої ми всі дуже чекаємо. А ці обереги для військових створюють діти з інвалідністю. У громадській організації «Ми є поруч» виготовляють композиції та аплікації з перших днів війни. Для захисників уже передали кілька сотень побажань миру. Вони, так сказати, сильні, сміливі, я б сказав би так. Захищають, так. Да, ми за мир, а справа ото я написав «Я люблю Україну». Передавали військовим, навіть присилали військові вже такі фото, де ці малюнки розміщені. Потім ми створювали поробки для жінок, військовослужбовиць, санінструктори, жінки. Вони до нас були присутні на занятті. Передавали малюнки в військові шпиталі. А цей малюнок 4-річний Микита – переселенець із Висичанська. Намалював для дідуся. Він військовий і зараз захищає Україну від окупантів. Это так там. Ух ты. Это деревья вот тут себе. Да, деду понравится. И он все в команду. Військові такій дитячій підтримці і справді радіють. Деякі носять малюнки та листи у внутрішніх нагрудних кишенях, як обереги. У коротких відеозверненнях завжди дякують за щирі слова і побажання. Ці слова, які ви нам написали, вони дійсно нам допомагають. Вони допомагають нам захищати нашу країну, захищати наш любимий город Харків, захищати вас. 300 малюнків зібрали під час акції «Завдяки тобі». Їх оцифрують і викладуть у соцмережах, щоб дитячу підтримку наших захисників могли побачити всі. А скринька для листів біля гуманітарного центру стоятиме до перемоги України над загарбниками. Військовим у їхній небезпечній роботі підтримка з тилу надважлива. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5-й канал.